Шестирічна Юлія з матір'ю прийшла до міської дитячої лікарні зробити рентген руки. Поки чекає, роздивляється малюнки на стінах і зупиняється біля зображення панди. Вона любить бамбук. Ще вони лазають. На стінах лікарняного коридору довжиною 60 метрів зображені лісові звірі і домашні улюбленці, комахи і рослини. І ті, для кого створювалися ці малюнки – діти. Авторка малюнків, художниця і волонтерка благодійного фонду «Хмельницький армія СОС» Марія Барабаш над розписом стін працювала 5 місяців. Перед тим, як нанести зображення, розповіла, обговорювала доцільність малюнків із психологом. Наприклад, якщо дитина там на дереві висить догори ногами, посміхається, якась дитина впала з дерева, тут відділення, де рентген-кабінети, де діти з зламаними руками можуть прийти, і в них це може бути стрес. Своєю роботою, розповіла Марія Барабаш, хотіла зробити добро дітям і підтримати українських воїнів. Кошти, які залишилися після закупівлі матеріалів, задонатила на ЗСУ. Вийшло, каже, понад 30 тисяч гривень. І вирішила закинути інформацію в волонтерський чат, що можу розмалювати, наприклад, стіну і частину коштів віддати, бо частина йде там на матеріали, на армію СОС. Відгукнувся на пропозицію художниці хмельничанин Олександр Зорян. Я виріс в сім'ї педіатрів, і ще з дитинства, коли до батьків ходив в лікарню, там була розмальована стіна. Це такі гарні спогади з дитинства. І коли я побачив, що Марина пропонує розмалювати якісь стіни і залучити половину коштів на допомогу ЗСУ, то я відразу їй написав, чи можливо зробити це в лікарні. Підтримали Олександра кілька друзів. Один із них – Андрій Гарматюк. Частину прибутку завжди потрібно віддавати на якісь добрі справи, на благодійність. Будь-які бізнесові книжки, вони цьому вчать, американські і так далі. Відповідно, так як ми є європейці, то наша позиція усіх є така, що ми якусь частину віддаємо здебільшості ми на ЗСУ, але потрібно не забувати про те, що робиться у нас вдома. У міській дитячій лікарні для малювання обрали ліве крило другого поверху. Директорка медзакладу Наталя Зимак-Закутня пояснює такий вибір. Тут у нас відбувається дуже багато діагностичних процедур. Ультразвукова діагностика, рентген-діагностика, функціональна діагностика, енцефалографія, електронейроміографія, цілий ряд досліджень. І тут ми також на цьому поверсі ми надаємо і деякі реабілітаційні послуги. Такі зміни в лікарні добре впливають на відвідувачів, говорить завідуюча відділенням функціональної діагностики Наталія Кабачинська. Я завжди мріяла, щоб в нашій лікарні було місце, куди заходять діти, і вони не боялися, а завжди посміхалися. І їхні думки, їхні погляди були зайняті не тими проблемами, тими дослідженнями, тими якимись неприємними моментами, яких очікують, а вони попадали в казку. Схвалює такі перетворення у коридорах Людмила з донькою Настею. Гарно оформили, діткам весело. За словами директорки дитячої міської лікарні Наталії Зимак-Закутньої, в майбутньому в закладі можуть з'явитися ще малюнки. Ярослав Антушевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.